Ще одна жертва зимової риболовлі. 25 січня у Павлоградському районі поблизу селища Богуслав рибалка провалився під кригу на річці Самара. Це сталося у 100 метрах від берега, тож рятувальники шукали чоловіка за допомогою човна і мотузки. Це вдалося не одразу, пошуки тривали майже добу. На відстані 200 метрів від берега тіло чоловіка знайшли тільки у вівторок. Працівники комунального підприємства «Аварійно-рятувальна водолазна станція міста Павлоград» вилучили його із глибини 6,5 метрів. Обставини загибелі встановлюють працівники Національної поліції. Відомо, що загиблому було 67 років. При цьому представники служби надзвичайних ситуацій регулярно й самі виходять на кригу або до водойм, нагадують любителям ковзати або ловити рибу про небезпеку такого дозвілля. Від початку 2021 року на водоймах України, за різними даними, загинули 18-25 осіб. Самовпевненість, вона приводить до важких наслідків. Тому перше, як виходити на кригу, я радив би всім рибакам або простим людям, які просто хочуть перейти водоймище. Якщо є можливість цього не робити, не робіть, будь ласка. Якщо можна, то скористайтесь правилами, які в нас є на сайті Абеці безпеці. Це, по-перше, не виходити на кригу, якщо нема достатньої товщини. А це товщина як мінімум 7 см, лід повинен бути зеленуватого відтінку, кольору. Не заходити, якщо це рибалка, не заходити далеко від берега, не робити велику кількість лунок кругом себе.